Там дуже багато хворих наших хлопців. Ж в коридорах лежать там. За зцілення, скоре одужання всіх поранених воїнів, за всіх покалічених війною, за всіх хворих, які потребують зцілення і Божого благословення, за тих, кого очікує операція любої складності. Господи Боже, поможи їм своєю всемогутньою рукою, будь присутній біля них і дай зцілення, а з ним і спасіння. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Глянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Божої, хворої Катерини, що в неї сьогодні операція, і дай силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на неї чекає. Благослови, Господи, всі лікарів, їхніх помічників, всі їхні засоби, які вони будуть використовувати для того, щоб повернути їй здоров'я. І зроби так, щоб вона прийняла тілесні терпіння, як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш милосердний, ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем і пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Нехай Господь Бог береже вас і зцілить вас.